Вітаю на каналі Оріана Таро. Перший місяць весни, досить теплий, порадував нас свіжим березневим вітром і на порозі другий місяць квітень. Саме квітневу повню називають рожевою, але ця назва трохи оманлива, бо місяць не стає рожевим. Але чому ж тоді рожевий квітневий місяць? Ця назва походить від традицій північноамериканських індіанських племен, і це пов'язано не з кольором місяця, а з природними явищами. Саме у квітні зацвітає дикий флокс субулата, і квіти вкривають землю суцільними рожевими килимами. Тому рожева квітнева повня – це символ цвітіння та буяння весни і перших весняних квітів. Різні культури давали свої назви квітневій повні. У європейців її називали також трав'яною повнею або яєчною, бо це символ початку активного розвитку, плідності та зародження нового життя. Саме в цей час трава вже настільки стає соковитою і високою, що починають вперше виганяти худобу на пасовища, адже зимові запаси сіна вже закінчуються. Це також і час, коли з яєць з'являються пташенята, як свійської птиці, так і диких птахів. Активно мостяться гнізда і висиджуються кладки яєць. У північних традиціях квітневу повню називають качиною ще тому, що прилітають дикі качки та всі інші водоплавні птахи, а також рибною, бо саме в цей період риба йде на нерест. У кельтських і слов'янських язичницьких асоціаціях повню називають вогняною або повнею соків землі. Квітнева повня може бути першою або другою повнею весни, в залежності від астрологічних особливостей року. Цього року це друга весняна повня і вона припадає на 2 квітня. Часто вона пов'язана із християнським святом Пасхи та язичницьким святом Остари, як перша неділя після весняного рівнодення, і може співпадати з періодом сильних припливів, як і будь-яка повня, та з весняним розливом річок і підтопленням низин. Практики і ритуали квітневої повні пов'язані з емоційним очищенням та перенастройкою на пробудження бажань, оновлення і цвітіння. Камені особливо активні в цей період – це рожевий кварц, адуляр або місячний камінь, а також малахіт та нефрит. А тепер тароскоп на квітень. Які ж енергії очікують на нас у цей місяць, підкаже нам триплет із карт Таро, де перша карта розкриє енергетику цього місяця, друга кине нам виклик, а третя дасть підказку, пораду, що ж із цим усім вдіяти. На енергії місяця у нас випала карта Імператриця. Це потужний старший аркан. Ця карта уособлює в собі жіночу мудрість, плідність, прибуток у всіх розуміннях, час росту, наповнення, творчості, нових ідей, нових почуттів, захоплень. Захочеться оновлення і тілесного комфорту, краси і природи. Імператриця – це не просто образ сильної, мудрої жінки. Це уособлення любові земної і любові небесної. Захочеться творити, малювати, саджати квіти, прикрашати простір, оновлювати гардероб, переформатовувати інтер'єр житла, тобто братися за все і одразу. Буде вдаватися практично все, що ви задумаєте і за що ви будете братись. Буде відчуватись приплив енергії, натхнення, природної чуйності і також, звичайно, зв'язок з природою та землею. Друга карта – це 2 мечів, і це виклик місяця, хоча тут присутні всі енергії, як земля, вода, повітря і
навіть відблиски вогню, проте головною проблемою є внутрішня невпевненість і страх зробити остаточний вибір та почати активно діяти. Тому людина перебуває в статичній нерухомій позі. Просто сидить, руки і очі зв'язані, а в руках тримає два мечі. І це проявляється як зависання між двома варіантами, і немає певності, який же з цих варіантів все-таки обрати. Можливо, почуття дуже яскраві, глибокі, справжні, але ти не хочеш признаватись у цьому навіть самому собі. Тому все ще очікуєш, все ще зволікаєш. Можливо, це спроба так зберегти рівновагу ціною ігнорування правди, відкладення дії десь на якесь непевне майбутнє. Однозначно, це затягування ситуації і блокування процесів, які потребують активного, негайного, просто невідкладного рішення. Час, врешті, зробити свій вибір і почати діяти. Третя карта Таро дає нам підказку, пораду, як же діяти і як саме вирішити ситуацію. І це знову старший аркан Зірка. Це дуже світла і сприятлива карта, як відображення надій і віри в себе, в те, що прийшов час, коли бажання починають збуватися, а мрії стають реальністю, здійснюються. Просто слід знайти в собі стержень сили, побороти власні страхи, свою нерішучість, і тоді прийде відчуття впевненості, внутрішнього спокою і розуміння, що у тебе є власний шлях, і ти на ньому, а попереду відкривається чіткий та яскравий, ясний орієнтир на досягнення мети, поставленої цілі. І якщо ти віднайдеш у собі гармонію і внутрішню силу, то одразу відчуєш зміни. Саме тоді все налагоджується, якщо твій розум, серце і тіло потребують і хочуть одного й того ж. І саме квітень для тебе як портал переходу від застою до впевнених дій і довіри до своїх почуттів. Тепер важливо не тільки аналізувати ситуацію, але і дати вихід цій ситуації і дозволити подіям розвиватися, може навіть інколи самостійно, інколи без твоєї власної участі. Будь просто спокійним, виваженим, серйозним і впевненим спостерігачем. Дай волю власним почуттям та бажанням. Не тільки намагайся все контролювати і тримати руку на пульсі всіх подій. Саме твої емоції та вчинки є гарантом успіху, але інколи слід і відпустити ці емоції на волю та заявити про свої потреби, про свій якийсь особливий, незбалансований емоційний стан, можливо, і про фізичні якісь недомагання. Тобто ти не мусиш постійно бути насторожі. Інколи слід і розслабитись. Отож, девізом квітня може стати твоє вміння як активно досягати поставлених цілей, так і вміння розслабитись. Навчись радіти весняному сонцю, першим весняним квітам, більше рожевих кольорів. Тож нехай квітень стане вдалим місяцем для всіх, особливо для тих, хто хоче відчути такі найбільш яскраві емоції, як романтика, закоханість, надії, мрії. Нехай вони збуваються і стають реальністю. Удачі вам в другому місяці весни! Підписуйтесь на канал Оріана Таро, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.